Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий вечір, мої любі онуки, Ілюша і Марійка. Ми давно з вами не бачились, а все через те, що я шукав для вас нову цікаву казочку. І нарешті я її знайшов. Сьогодні ви почуєте дивовижну казочку голландського ілюстратора і автора книжок для дітей Ганса де Беєра. В свій час, коли Ганс де Беєр був ще студентом, він написав казку про полярного ведмедика. І ця казка зробила його всесвітньо відомим письменником. Отже, саме цю казочку сьогодні я вам і розповім. Ганс де Беєр. Пригоди ведмедика Ларса. Сьогодні у маленького білого ведмедика Ларса особливий день. Він уперше іде з татком до самісінького моря, до великої криги. Ларс народився на Північному полюсі, поміж безкраїх снігів та голодних крижаних брил. Цього морозного ранку світ навколо ведмежати такий білий, як його хутро. До речі, зараз знову падає сніг. Аж на добідь вони прийшли до безкрайого моря, що ген-ген простягалося за видноколом. Зараз я пірну, а ти сиди і дивися, наказав татко, і миттю стрибнув у крижану воду. Він декілька разів проплив туди-сюди, а потім пірнув, і Ларс довго його не бачив. Бідолашний ведмедик так перелякався, що ледь не заплакав. Аж ось татко випірнув, і в зубах диво дивне. Він тримав здоровезну рибину. От і вечерю маємо, лагідно мовив татко-ведмідь до маленького синочка, та й поділив здобич навпіл. Що ж, пора й про ночліг подбати. Наше з тобою завдання – звести захисну стіну, щоб не дошкуляв пронизливий вітер, почав татко-ведмідь. І вони взялися до роботи, і невдовзі нагорнули величезні кучугури снігу. Ох, і пишався ж з собою маленький Ларс, адже це була перша в його житті робота. Маленький ведмедик так зморився, що скрутився клубочком під кучугурою та й заснув міцним сном. Прокинувся Ларс пізнього ранку, коли сонце було вже високо в небі. Ведмежатко розплющило очі і здивовано закліпало очима. Під ним була вода. Ларс швидко звівся на задні лапи і злякано роззирнувся. Тепер йому стало ще страшніше, ніж учора, коли татко-ведмідь пірнав. Довкола була сама вода. Ларс розгублено стояв на малесенькому крижаному острівці посеред величезного холодного моря. Де ж подівся татко? Ларс почувався покинутим і самотнім. Раптом ведмежа відчула під лапами воду. Матінько рідна! Його крижана долівка танула на очах. Що діяти? Як врятуватися посеред безмежного моря? Ларс обережно ступав крижиною, пильно вдивляючись у морську далечінь. Аж раптом Ларс побачив величезну бочку, яка стрімко наближалась. Татко показував йому, як потрібно плавати, однак до ладу цього він ще робити не вмів. Мужньо стрибнувши у воду, ведмедик швидко поплив до бочки, заліз на неї і міцно вхопився лапами. Вітер дедалі дужчав, і кожної миті ведмедик міг упасти в холодну безодню. Коли вітер вщух,
Ларс ще довго плив по морю, знай віддаляючись від берега. Вода ставала теплішою і світлішою. І незабаром ведмежа побачила перед собою землю, вкриту зеленню. Ларс дуже здивувався, адже ця земля ніскілечки не була схожа на його білу домівку, де завжди панувала холодна крижана тиша, а хуртовини і заметілі невпинно сперечалися, хто з них дужчий. «Куди ж це я потрапив?» – здивовано вигукнув ведмедик. Діжку нарешті викинуло на берег, ведмедик обережно зліз і ступив на сушу своїми клишоногими лапками. Коли ведмежатко опинились на суходолі, його лапки обпік гарячий пісок. Ларс із тугою згадав рідну домівку. Перед його очима постала білосніжна крига. Заяснів пухнастий сніг. Щоб трохи охолонути, довелося ведмежаті повернутися до води. Аж тут, прямісінько перед ним, з води випірнула якась велетенська звірюка. Бу-у-у, заревіло це страховисько. Ларс вже приготувався було щодуху тікати, та раптом велетенський звір ласкавим голосом мовив до нього. «Стій, не тікай, я ж пожартував. Я Гіппо, бегемот. А хто ти і чому ти такий білий?» Ларс трохи подумав, і його очі зблиснули радісним вогником. «Там, де я живу, сила селен на снігу, і усе навкруги біле, тому і я білий». Ведмедик більше не боявся Гіппо і розповів йому про свою далеку мандрівку, про те, як він потрапив у цей дивний край, а потім сумно додав: «Так, хочеться додому». «Я знаю, хто тобі може допомогти», – вигукнув Гіппо. «Драго, велетенський орел. Він облетів увесь світ і, напевно, знає, де твоя домівка. А коли знаєш, куди прямувати, туди можна і легко повернутися. Ходімо, аби потрапити до Драго, нам потрібно перепливти річку і піднятися в гори». «Ой, здається, я не зможу піти з тобою до Драго», – тихо промовив Ларс. «Розумієш, я не вмію добре плавати і боюсь, що потону». І ведмедик мало не розплакався з розпачу. «Знайшов проблему», – засміявся Гіппо. «Вилазь на мені на спину, я точно не потону». Бегемот був дуже радий допомогти своєму новому приятелеві. Він розумів, що бідолашному маленькому ведмедикові понад усе хочеться потрапити до рідної домівки. Нарешті вони дісталися протилежного берега. Ларс здивовано глипав широко розплющеними очима і роззирався на всі біч. Перед ним постали високі дерева, розлогі кущі, густий килим зеленої трави, різнобарвні квіти. Все це він бачив вперше. Який дивовижний світ! Стільки кольорів! Ось повз нього промайнула якась дивна зелена тварина, яка вмить чомусь стала білою, як він. «Хамелеон», – пояснив Гіппо, – «може змінювати свій колір». Ларсу це здалося дуже практичним, адже він живе там, де все навкруги біле, тож і сам білий. А хамелеон живе в місцині, де повсюду багато яскравих кольорів. Важко сховатися зеленому хамелеону на коричневому стовбурі. То якщо змінити колір, і справді дуже-дуже практично. А що ж було далі? А далі наші друзі зустрінуть ще багато-багато цікавого на своєму шляху до Драго. Але все це ми дізнаємося вже наступного разу.
Ну що, мої любі, сподобався вам початок цієї дивовижної казочки? Будьте слухняними, допомагайте батькам, а наступного разу ми з вами знову помандруємо по Африці разом з ведмедиком Ларсом. А зараз вже час лягати спати. Іде кіт через лід, чорнолапо на обід. Коли чує він зима, підзива його сама. Ти чого йдеш через лід, залишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, і лишаю чорний слід. А як ти сидиш біла, то й білій тут до темна. І пішов наш чорний кіт, чорнолапо на обід. Стала зименька сумна, бо з котом прийшла весна. Мої любі, в сьогоднішню весняну ніч я бажаю, щоб вам приснились солодкі-присолодкі, чудові-причудові сни. На добраніч, мої любі, на добраніч, мої милі, на добраніч, на добраніч, на добраніч.